Привіт, друзі! Сьогодні маю цікаву інформацію від наших депутатів, які кожен день або через день дивують своїми законопроектами. От з'явився нещодавно, 13 числа, опублікований новий законопроект 8029. Я зараз зачитаю його назву. Проект закону про внесення змін до закону України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України щодо порядку виїзду громадян за кордон в особливий період на умовах гарантованої фінансової підтримки Збройних сил України. Сьогодні ми в цьому відео розберемо, що це за законопроект, що в ньому є такого цікавого і важливого, а вас попрошу поставити лайк, розповсюдити, де можливо, це відео в своїх соціальних мережах і обов'язково підписатися. Якщо ви дивитесь без підписки, обов'язково підпишіться, щоб завжди бути в курсі всіх останніх новин. У нас вже неодноразово депутати пропонують якісь законопроекти щодо виїзду громадян, а особливо чоловіків, за кордон від 18 до 60 років, які, наприклад, попадають під мобілізацію, але при певних умовах. І от тут так само в цьому законопроекті є певні умови для чоловіків, які, як на мене, є новинкою. В цьому законопроекті є нові нюанси, нові пункти, які можуть зацікавити багатьох людей, якщо би цей законопроект прийняли, підтримали. Я зачитаю невелику частину всієї записки, ви зможете знайти законопроект під назвою номер 8029. Загугліть і вам виб'є повністю весь законопроект, який зможете самостійно собі опрацювати. Я вибрав просто цікаві моменти, так, щоб все не зачитувати. Зрозуміло, що якби бодай частина безробітних громадян або тих, які працюють за дуже скромну заробітну плату і ледве зводять кінці з кінцями або потребують фінансової підтримки від держави, виїхали і працевлаштувалися в інших країнах, то вони заробляли там більш-менш гідно. І свої сім'ї забезпечували би, і нашу економіку піднімали би. Через придбання товарів і послуг в Україні, у тому числі рідними, яким передають кошти з-за кордону. І на спеціальний рахунок ЗСУ активніше передавали би гроші або допомагали би армії через волонтерські та інші механізми. Але у публічній площині та у зверненнях до представників влади все частіше можна чути від загнаних проблемами в кут громадян, раз держава нам не довіряє, добре випустіть нас на роботу за кордон під добровільний обов'язок щомісяця перераховувати певну суму на рахунок ЗСУ. За наслідками численних подібних звернень та враховуючи критичну важливість підтримки громадян, які опинилися у складних життєвих обставинах, зміцнення економіки, а отже і обороноздатності, сприяння покращенню фінансового забезпечення ЗСУ і виникла необхідність унормувати можливість виїжджати під час воєнного стану військовозобов'язаним за кордон на умовах гарантованої підтримки ЗСУ. Зокрема, йдеться про, і тут саме цікаве, що пропонують, яку суму пропонують оплачувати щомісячно від заробітчан, які виїдуть за кордон. Гарантійний внесок в державний банк в сумі 5 неоподаткованих мінімумів для працездатних громадян. Станом на теперішній час це 13 тисяч гривень. Письмове підтвердження добровільного обов'язку поповнювати цей рахунок з внеском щомісяця на ту ж суму податків з мінімалки і дозвіл звідти перераховувати щомісяця кошти на рахунок ЗСУ. От така цікава пропозиція від наших депутатів щодо щомісячного внеску, якщо ви виїхали за кордон, тобто 13 тисяч сплачуєте і можете собі за кордоном працювати. Є певний рахунок, куди ви перерахуєте кошти, куди ви мали би перераховувати кошти, для того ви заповнюєте там якийсь певний договір, так як я зрозумів з цього законопроекту. І таким чином з вами держава домовляється. Ви виїжджаєте за кордон, але сплачуєте якусь частину своїх заробітків. Це законопроект, це не є закон. Але розумієте, кожен законопроект може колись стати і законом. Якщо його проголосують, він стане законом, таке можна буде робити. Наскільки цей закон є реальним, щоб його підтримали і втілили в життя, не знаю. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях, чи вважаєте такий закон реальним і чи підтримуєте такий от законопроект від влади. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами завжди Саша Матвєєв. Слава Україні!